А жить где-нибудь надо? В обласному центрі завівся домовик, що, правда, на відміну від героя радянського мультфільму, зовсім не хазяйновитий, а навпаки злий і шкідливий. Єдине, що єднає обох героїв – це пристрасть до холодильників. Цьому громадянину хмельницький злий домовик зіпсував холодильну шафу, заліз до квартири через вікно і відірвав дверцята. Застав якби відірвані двері і жутку вонь, вибачте, на слові, тому що спортилося м'ясо. За кілька тижнів шкідник повернувся. Цього разу під роздачу потрапив не тільки холодильник. Десь через місяць опять залізли, опять поламали, але вже поламали і холодильника, і стиралку, і газову плитку. Якщо не вдасться відремонтувати стиральну машинку і цей, то і газову плитку десь в районі 10 тисяч. Аналогічна історія сталася із оцим громадянином. Чоловік побажав бути невпізнаним, його побутова техніка теж постраждала. Були відкриті двері в ванну і на землі лежав люк з пральної машинки. Я навіть не міг подумати, що могло до цього призвести, але вже потім, коли я підійшов ближче до ванної кімнати, я побачив, що ще так само із холодильника, із морозильної камери, вирвані двері, на кухні безлад, шухляди, скажімо так, які були з продуктами, це і м'ясо, і зелень, і прочее, все було вже потекло, все було спорчене, і запах стояв неймовірно жахливий. Обидва потерпілих звернулися за допомогою до правоохоронців. Як виявилося, шкідник навідувався не тільки до них. Ой, шеф, а я вас віжу. Аналогічно. Правоохоронці з'ясували, що злим домовиком є цілком реальна людина, 28-річний хмельничанин. У списку його злодіянь щонайменше 20 епізодів. Міліціонерам вдалося затримати його на гарячому. Гуляючи по вулицях міста Хмельницького, він вибрав собі будинок, де на першому поверсі було відкриті вікна. Через вікно проникав в помешкання. Розважаючись, він просто ламав в холодильниках двері. Під час його затримання його поведінка викликала на нас здивування. І на даний час йому призначена психіатрична експертиза, яка дасть відповідь на те, чи був він адекватним під час коєння цих злочинів. Дивне, на думку міліціянтів, і те, що молодик нічого не крав, лише псував побутову техніку. Через ексцентричну поведінку жартівника правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 162 «Порушення недоторканості житла» та частиною 1 статті 296 «Хуліганство». Ой, ой, біда, біда, огорчення. Юлія Стафурова для інформаційного випуску.